Вітаю всіх в ефірі відкритої студії. І гостею відкритої студії стала Анна Олександрівна Нікора, кандидат педагогічних наук, доцент, заступник директора науково-педагогічної роботи Миколаївського міжрегіонального інституту розвитку людини, відкритого міжнародного університету розвитку людини Україна. Я вітаю вас у студії. Вітаю. Анна Олександрівна, у кожного сучасного вищого навчального закладу є своя така візитівка. Що є візитною карточкою або особливою рисою в університеті України? Дякую за запитання. Справа в тому, почну з, як то кажуть, такої невеличкої передмови. Да? Університет Україна – це один із найбільших недержавних вищих навчальних закладів нашої країни, і він має 4-й рівень акредитації. До складу університету входить 8 навчально-виховних підрозділів базової структури, які знаходяться безпосередньо в Києві, та 24 філії на території України. Загальна кількість спеціальностей, з якими здійснюється набір, це 46 спеціальностей. Такою візитною карткою, да, або особливістю нашого університету є те, що ми, як на мою думку, вдало поєднуємо європейський вектор розвитку з орієнтацією на вітчизняний ринок професій. І також ми є соціально орієнтованим вищим навчальним закладом. Ну, в принципі, сама назва і говорить про те, що да, ми соціально орієнтовані, оскільки ми відкритий університет, університет розвитку людини. Для кого ми відкриті? Для, безумовно, всіх категорій абітурієнтів і для обдарованої студентської молоді, безумовно, для студентів з соціально незахищених верств населення. Обов'язково це група студентів, яких ми відносимо до інклюзивної освіти. Ну і, звичайно, взагалі для всіх тих, хто бажає отримати сучасну якісну освіту і конкурентноздатний на сучасному ринку праці фахт. Якщо говорити про Миколаївський міжрегіональний інститут розвитку людини і Миколаївський коледж, то сьогодні ми маємо в своєму складі 2,5 тисячі студентів, і підготовка здійснюється на рівні коледжу за 8 спеціальностями. Ми видаємо дипломи державного зразка освітньо-кваліфікаційного рівня молодший спеціаліст. І на рівні інституту ми здійснюємо підготовку за 16 спеціальностями на освітніх рівнях бакалавр і магістр. Ну і відповідно вже наші випускники після магістратури за бажанням можуть вступати до аспірантури та докторантури університету. Якщо говорити про професії, які пропонують цьогорічним абітурієнтам Миколаївський інститут та Миколаївський коледж університету України, що це буде цього року? Цьогоріч ми обрали, скажімо так, досить широкий спектр професій. Ми орієнтуємось на два, якщо так можна назвати, умовно, блоки. Це цикл суспільно-гуманітарних дисциплін і цикл економічних дисциплін. Почну, мабуть, все ж таки, да, суспільно-гуманітарних. Ми сьогодні готуємо студентів за спеціальностями психологія, фізична реабілітація, право, соціальна робота, журналістика, те, що вам близько, корекційна освіта, логопедія. Також досить затребуваними є спеціальність менеджмент, маркетинг, фінанси, банківська справа та страхування, облік і оподаткування. І ось такі, скажімо, новинки, які сьогодні досить популярні є, це готельно-ресторанна справа, туризм і комп'ютерна інженерія. В цілому наші студенти можуть навчатися заденною, заочною формою навчання і дистанційно. Миколаївський інститут має в своєму складі 20 територіально відокремлених підрозділів. Ми називаємо рекламно-консультаційні пункти. Вони знаходяться в трьох областях. Це безпосередньо Миколаївська область, Херсонська та Одеська область. І там наші абітурієнти і в майбутньому вже студенти можуть отримати абсолютно індивідуальний супровід навчання, кваліфіковану допомогу і по умовам вступу і так далі. Тобто в цьому плані, ну, ми це забезпечуємо. Якщо ж говорити також про те, які спеціальності ми можемо пропонувати, у нас сьогодні йде мова про те, щоб відкрити робітничі професії, тобто видавати дипломи кваліфікованого робітника. Сподіваємось також, що нам це вдасться, і ми це запропонуємо нашим студентам. Розкажіть трохи про переваги навчання саме у вашому закладі та особливості вступної кампанії 2017 року. Дякую за запитання. Ну, почну все-таки з переваг, да, бо кожен коли хвалить своє болото, так, мабуть, буду і я. Крім якісної фахової підготовки, ми пропонуємо студентам ще великий перелік так званих фішок.
В першу чергу це наша цінова політика. У нас розроблене положення про пільги, яке передбачає понад 20 різноманітних пільгових категорій. І це пільги, які стосуються досить широкого спектра людей, студентів. Наведу просто от кілька цифр, щоб розуміли. У нас є пільга в мінус 20% в оплаті за навчання для учасників бойових дій і тих осіб, які брали безпосередню участь в проведенні антитерористичної операції. До мінус 50% вартості – це знижка для обдарованої молоді і для тих студентів, які мають значні досягнення там в навчальній, громадській, виховній роботі і так далі. До мінус 80% вартості надаємо людям з обмеженими фізичними можливостями та дітям-сиротам. І уявіть собі, тільки до мінус 90% у нас отримують діти з багатодітних і малозабезпечених родин. Я вважаю, що це такий от один із найбільших таких переваг, да, недержавного вищого навчального закладу. Так само інститут має ґрунтовний досвід організації інклюзивного освітнього середовища. Ми надаємо індивідуальний супровід нашим студентам таким. Є спеціально розроблені курси, програми, фахівці підготовлені і так далі. Також наші студенти, розуміючи, да, яка сьогодні склалася соціально-економічна ситуація в країні, мають можливість поєднувати навчання безпосередньо з роботою. По-третє, піклуючись про наших випускників, ми забезпечуємо під час організації практик прямий вихід на роботодавця. І, звичайно, наші випускники так само опікуються тим, все ж таки, як вони працевлаштовані, ідеї і так далі. Ну і також досить цікаві такі програми, які сьогодні пропонує і університет, і Миколаївський інститут, наприклад, програма 45+. От раджу всім поцікавитися цією програмою і звернутися до нас саме за нею. Що це за програма? Вона розрахована на осіб старше 45 років, які вже мають або професійно-технічну, або вищу освіту, однак, наприклад, або бажають змінити свій фах, отримати якусь нову професію, або, можливо, підвищити кваліфікацію, там, відкрити власну справу і так далі. У нас існують угоди з нашим Миколаївським обласним центром зайнятості, і такі особи звертаються туди, отримують ваучер на навчання і вчаться взагалі безкоштовно, отримуючи свою освіту. Тобто це таке з переваг. Так само, вже підбиваючи підсумки сказаного, хочу зазначити, що наші студенти мають досить насичене активне студентське життя. Якщо можна трошки похвастатись, в грудні місяці наші студенти перемогли в Миколаївському конкурсі, який проходив, це назва «Стоп наркотик, ми за здоров'я». Зайняли перше місце, отримали грошову винагороду. І ось вже пройшло не так багато часу, в лютому місяці 2017 року, знову ж таки, наші студенти перемагали у всеукраїнському конкурсі робіт з відеороботою «Образ миру». Так що це з таких найбільших плюсів. Ну і коротко про вступну кампанію 2017 року. Скажу такі загальні речі, да, які притаманні всім вищим навчальним закладам, ну і частково наші особливості. Вступна кампанія, подача заяв та документів на денну форму розпочинається з 12 липня, а на заочну форму вже з 14 серпня. Ми приймаємо студентів спеціальності, я вже назвала, і в коледж, і приймаємо в інститут. Якщо це все-таки коледж і отримання диплому молодшого спеціаліста, то підстава для вступу може бути дві. Перша – це диплом кваліфікованого робітника, і такі студенти до нас вступають, вчаться за скороченим терміном навчання рік або два. Вони здають внутрішні іспити на базі інституту. Якщо це все-таки вступ на підставі 11 класів, тобто атестату про повну загальну середню освіту, то вони вступають на основі двох сертифікатів ЗНО. Це сьогодні вимога обов'язкова на рівні умов у міністерських, тому, як то кажуть, ми маємо їх притримуватись. Ми беремо сьогодні два сертифікати. Перший – обов'язковий українська мова література, і другий – залежно від спеціальності. Вступники до інституту, це рівні бакалавр і магістр, мають ще більше різноманітних варіантів. Якщо це вступ на бакалаврат, перший курс, зрозуміло, це три сертифікати ЗНО. Да, без цього ніяк. Якщо ми говоримо про вступ на підставі диплому молодшого спеціаліста, такі особи вступають до нас в університет одразу на третій курс. І ще додам, якщо ці студенти були
студентами нашого коледжу і потім приходять до інституту, вони ще мають додаткову знижку в платі за навчання, і, звичайно, ми їх беремо в першу чергу. І так само можливий перехресний вступ. Тобто до нас можуть звертатися особи, які вже мають дипломи, наприклад, бакалавра або навіть вищий рівень, але бажають отримати іншу спеціальність. І на рівні магістратури ми зараз займаємося тим, щоб отримати все-таки ліцензувати магістратуру з правознавства. На жаль, поки що і немає, але інший перелік спеціальностей магістратури, він досить широкий. І до магістратури ми приймаємо осіб по внутрішнім іспитам нашим, ті, які вже мають диплом там бакалавра, спеціаліста або, можливо, магістра з іншої спеціальності. Хочу додати також, що в цьому році ми приймаємо сертифікати ЗНО, так як всі абсолютно навчальні заклади, 2016 та 2017 років, що я також, я думаю, ну, є досить зручним для наших вступників. І прохідний бал по сертифікату ЗНО і для коледжу, і для інституту в нас складає 100 балів. Ну, хочеться просто, знаєте, розповісти побільше, як то кажу, да, але все ж таки прямий ефір, тому я думаю, що краще, якщо є таке бажання, можливість, я всіх запрошую звертатися до нас, до приймальної комісії. Ми знаходимося за адресою в нас в Миколаєві, вулиця 2 Військова, 22, і там вам нададуть кваліфіковану допомогу, да, і ви отримаєте всю інформацію про ті, які у нас є спеціальності, умови і так далі. Нещодавно на базі Миколаївського міжнародного інституту розвитку людини вищого навчального закладу університету України пройшов такий масштабний захід, присвячений проблемі розвитку інклюзивної освіти на Миколаївщині. Розкажіть коротко про нього. Що було найголовнішим почути? Я знаю, що у вас були гості з Києва, так, які ділилися своїм досвідом роботи. Розкажіть, що винесли для себе цікаво. І не тільки. Дякую, спасибі велике. Значить, що хочу сказати, чому взагалі виникла ідея, да, такого форуму. Крім нього, ми ще трішки раніше, в лютому місяці, проводили таку ж досить широку акцію наші студенти на підтримку саме людей, які беруть участь в антитерористичній операції, знаходяться там. Думаю, це важливо. Мова йшла про патріотизм професійний. Зараз ми провели такий великий масштабний захід, присвячений інклюзивній освіті. Знову ж, у нас, якщо говорити про Миколаївщину, про Україну в цілому, у нас понад 700 тисяч дітей сьогодні, які мають вади в психофізичному розвитку. І тільки 10 з них відсотків, я маю на увазі 10%, мають доступ до навчання. Прямий. А що тоді відбувається з 90%? А це, да, талановиті, так само цікаві люди. І от наша це відкритість наша, і, скажімо так, такий принцип, що хоча всі ми маємо різні можливості, однак маємо рівні права, він має бути реалізований. Тому під егідою якраз у такого ідеї, що рівна освіта, доступна освіта, повага до кожного, гідності, волі, честі і так далі. І, звичайно, рівний доступ до майбутнього щасливого життя має бути у всіх. З 17 по 19 травня пройшов цей форум. Я хочу сказати, що це був форум з міжнародною участю. Не тільки приїжджали там, наприклад, на Скиви, да? Це практично вся територія України представники. Це була відеоконференція, зрозуміло, гості з-за кордону, що досить зручно таки, да, в сьогоднішніх умовах ми можемо це дозволити. Але найбільші такі переваги і те, що ми винесли для себе, да, як стояло ваше питання, це те, що, по-перше, учасниками даного форуму стали дуже багато освітян, всіх керівники вищих навчальних закладів, професійно-технічних, керівників шкіл, помінялись досвідом, як будується інклюзивна освіта, що є за кордоном, представники з Німеччини, США виступали, це відеозвернення були, що ми можемо запропонувати їм, вони також чимось цікавились. Тому, я думаю, це плідно, і сьогодні не тільки університет України, а взагалі всі навчальні заклади мають самоопікуватися. Що ж, Анна Олександровна, я дякую, що ви завітали до нас у студію, сподіваюся, нашим телеглядачам було цікаво почути про такий різнобарвний спосіб навчання, різновіковий, і думаю, обов'язково для себе щось винесуть цікаве. А нашим телеглядачам я хочу нагадати, що гостю нашої студії стала Анна Олександрівна Нікора, кандидат педагогічних наук, доцент, заступник директора з науково-педагогічної роботи Миколаївського міжрегіонального інституту розвитку людини, відкритого міжнародного університету розвитку людини Україна. Залишайтеся з каналом ТАК-ТВ та не перемикайте.